Доброго дня. 13.30 на каналі «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. 36-річна жителька Вінниці загинула в дорожньо-транспортній пригоді біля села Водички Хмельницького району. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, за даним фактом, поліцейські відкрили кримінальне провадження. За попередніми даними, водій легкового автомобіля Hyundai Santa, який є мешканцем Вінниці, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з вантажним автомобілем, дав під керуванням мешканцям Миколаївської області. В результаті аварії 36-річна пасажирка легковика, мешканка Вінниці, загинула на місці події, а 39-річний водій отримав численні травми і був госпіталізований до Хмельницької обласної лікарні. Санкція частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, передбачає позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. 48 хворих на кір на сьогодні перебувають у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, з яких половина – це дорослі. Про це розповідає головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. Та додає, дорослі хворіють через те, що не були вщеплені в дитинстві. Я вам хочу сказати, що з початку року ми не відмічаємо, щоб зменшилась інтенсивність захворюваності. Я б сказала навіть навпаки. Захворюваність зростає, тому що я спілкуюся з спеціалістами, інфекціоністами районів області. І на початку року у нас дуже активно рік розпочався. Ми відмічаємо зростання госпіталізації хворих на кір. Якщо в минулому році в нас перехворіло десь до 600 хворих на кір, то вже з початку року, тільки за 3 тижні, ми прийняли 154 хворих на кір. За словами Оксани Піддубної, у Хмельницькій міській інфекційній лікарні з діагнозом кір перебувають жителі обласного центру та 20% пацієнтів з районів Хмельниччини. Кабмін затвердив розподіл додаткової дотації на освіту і медицину між громадами Хмельницької області на цей рік. Хмельниччина із майже 15 мільярдів гривень отримує понад 597,5 мільйонів. 40% або 239 мільйонів отримує обласний бюджет, 31%, а це більше 185 мільйонів – районні бюджети, 5% або майже 30 мільйонів – міста обласного значення та 24%, а це понад 143,5 мільйони – об'єднані тергромади. Консультант з комунікації проєкту «Пульс» при Хмельницькому регіональному відділенні Асоціації міст України Анна Сіра повідомляє, розподіл міг би бути збалансованішим, бо на освіту і медицину обласні бюджети витрачають в середньому лише 11% від усіх видатків, в той час як в містах обласного значення розташовано близько 70% інфраструктури для надання освітніх і медичних послуг. За словами Анни Сірої, Асоціація міст України минулого року вимагала змін до бюджетного кодексу стосовно розподілу такої дотації, але у 2019-му цю вимогу не врахували. Тому представники Асоціації міст України звернулися до прем'єр-міністра з проханням скасувати рішення про розподіл дотації. У 2 містах Хмельниччини відкриють офіси «Open Space». Про це повідомляє начальник Головного територіального управління юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. За його словами, це програма, яка передбачає використання електронної черги та оплату послуг через платіжний термінал. У 2019 році ми продовжуємо відкривати офіси Open Space, які стали популярними вже в місті Хмельницькому. Тому буде також такий офіс в місті Кам'янець-Подільському і в місті Шепетівка. Ну, це поки що теж не дозволяє ресурси. Подальше ми будемо думати, щоб такі офіси відкривати в кожному районному центрі. Тому що таке Open Space? Це сучасний ДРАЦ, в якому дійсно немає черг, в якому немає бюрократії, мінімізована корупція. І сподіваємося, що дійсно люди відчули сучасний сервіс уже дійсно в органах ДРАЦ, коли такого рішення не було. Нагадаю, центр надання послуг у сфері державної реєстрації актів цивільного стану або ж Open Space відкрили в обласному центрі у липні минулого року. Тоді він став 7-м в Україні. За словами Віктора Худняка, у 2018 році 3592 громадянина скористались послугами програми Open Space. Хмельничани Гена Соколов та Марія Тучка відмовилися від продуктів тваринного походження. Себе називають веганами. Пара не вживає м'яса, молочних продуктів та шоколаду. Про спосіб харчування молодих людей та чи вдається їм економити, виключивши з раціону м'ясо та молочку, дізналася Анастасія Олексюк. Стати веганкою Марія вирішила 7 місяців тому з етичних причин. Каже, 4 роки була вегетаріанкою. Це
дуже така спеціалізація, яка не тільки впливає на екологічну ситуацію погано, але і просто вбивати заради якихось смакових рецепторів. Ні, дякую. Єна Соколов розповідає, м'ясо перестав їсти півроку тому. До того декілька разів в місяць вживав продукти тваринного походження. Коли, знову ж таки, я ще трохи їв м'ясо, там, я думав про веганство, але не наважився. І коли тільки почав веганити, то я думав, можливо, колись я повернуся, але зараз я розумію, що дійсно вже є дуже багато замінників. Я зрозумів, що немає сенсу вертатися, тому що це не приносить якби плюсів здоров'ю і самопочуттю. Марія та Гена – фрілансери, більшість часу працюють вдома. Марія – графічний дизайнер, Гена – перекладач з англійської мови. У вільний від роботи час займаються музикою. У денному раціоні – бобові, овочі та фрукти, горіхи, тофу, хліб та крупи, розповідає Марія. М'ясо замінюють вітаміном В12. Продукти купують на ринку або у спеціалізованих магазинах. Ми ходимо на ринок, раз в тиждень скупляємося максимально. Це фрукти, овочі, коли треба горіхи, крупи, відповідно, раз там взагалі пару місяців. А так ми ходимо, у нас є два магазини здорового харчування, один на танку, другий біля тюрми. Там є, в принципі, все, що треба для веганів. Ну, також у нас є невелика ділянка, там, де ми вирощуємо, власне, там є і капуста, і помідори, і гірки. Тобто, ну, це така полуничка. Трохи... Полуничка, так. Витрачають на екопродукти Гена та Марія більше 2000 на місяць. Але це може коливатися, тому що, ну, дійсно, там десь дорожче, десь трохи дешевше. Але загалом, я думаю, 2500 – це без бургерів, а там 3000 – це якщо ще кудись ходити, там раз в тиждень, два рази в тиждень. Марія каже, з пластиковими пакетами за покупками не ходять. Ми, коли ходимо на ринок, наприклад, ми стараємося брати з собою або паперові кульки, або лотки, коли потрібно, або просто без кульків, ми кладемося в рюкзак, бо це овочі, фрукти, ніяких проблем з цим немає. Пара купує органічну косметику та одяг із натуральних тканин у інтернеті. Кажуть, у Хмельницькому екотовари знайти важко. Останній час купляють тільки веганську косметику, я шукаю, це дійсно було трохи важко знайти. Бо в першу чергу, щоб не тестувалися на тваринах, штучні замінники, як і хутра, так і шкіри, вони дуже сильно впливають на екостан. І чи є це гарною альтернативою, це потрібно з досвідом якось визнавати. Єна пригадує, спочатку його спосіб харчування рідні не підтримали. Та додає, в Україні такий спосіб життя часто не розуміють. Кожного свій організм, і якщо для мене веганство працює, це мій вибір, це окей, це моє. Якщо для того бабусі чи дідуся працюють котлети кожен день, то це також добре, це його організм, тобто він так налаштований. Я просто що часто хочу нагадувати їм, наприклад, про тих самих наших пра-пра-пра, які жили до 90-120 там, років і так далі, що вони їли органічну їжу. Вони не купляли в супермаркеті, вони її вирощували самі, вони знали, що там. І так, да, вони це їли, і їм це підходило, по-перше, а по-друге, вони займалися досить багато фізичними вправами, і це також було в плюсом. Гена та Марія щоранку займаються йогою. У теплу пору року їздять велосипедами та займаються бігом. Змінювати свій спосіб харчування не збираються, бо почуваються добре. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. Учасники боксерського турніру у Хмельницькому пам'яті Євгена Кужельного сьогодні продовжують змагання. У чоловіків сьогодні півфінали. І сьогодні за півгодини, повідомляє президент обласної федерації боксу Андрій Чумаков, паралельно з турніром Кужельного серед молоді у Хмельницькому розпочинається чемпіонат області з боксу серед юнаків і дівчат. Другий етап чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат розпочнеться сьогодні також о 14-й годині. Про це повідомив директор Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. За його словами, участь беруть дівчата 2004-2005 років народження. Це спортсменки з Тернополя, Києва, Одеської області та міста Хмельницького. Чемпіонат триватиме 2 дні. Наш випуск на цьому завершено. До побачення.